Екіпаж яхти «Фатіма» готується до виходу в акваторію Південного Бугу. Капітан Денис Серков в вітрильному спорті з дитинства. Каже, на воду зійшли цьогоріч вперше. Раніше не дозволяв карантин. Дуже важко, звісно. Дуже важко, звичайно, в таких умовах, але сьогодні спробуємо. Будемо експериментувати і застосовувати минулорічні напрацювання. У нас в екіпажі три людини. Яхта? Ну, минулого року ми вперше себе на ній спробували і посіли в регаті друге місце в загальному рейтингу. Ніколаївська акваторія має дуже багато міль. І цих головних знати, це найголовніше. Якщо попадаємо на міль, звісно, це проблема для яхти. Це дуже довго знімати її. Загалом у регаті беруть участь 15 екіпажів. Це яхти клубів Миколаївського університету кораблебудування, клубу «Атлант» та приватні яхти. Боксер-українець влаштовує водяне шоу для яхтсменів та глядачів з пірсу. Вік учасників не обмежували. На воду вийшли як діти, так і дорослі, зокрема ветерани спорту. В кожному з екіпажів від 3 до 7 яхтсменів – і чоловіки, і жінки. Напутнє слово перед стартом капітанам, каже миколаївський міський голова Олександр Сінкєвич. Всього найкращого, давайте там зробите цих мужиків в своєму класі, або як в усіх класах зробити. А це співорганізатор регати, капітан яхти «Катерина» Олександр Скляр. Вітає спортсменів з початком. Лето! Парус! Вітер! Ніколаїв! Хорошо! Всіх поздравляю! Людям так понравилось, 2 місяці нічого не робити. А якщо некоторі ще люди, то за це ще все розганяємо. Секунди до старту. Яхти наближаються до відправної точки. З суддівського катеру лунає сигнал. Розпочали перегони без фальстарту. Незначний вітерець біля берегу вловили спортсмени яхти «Сармат» та одразу ж вирвались в лідери перегонів. Решта екіпажів затримується. Ми планували зробити 2 дистанції. Першу коротку. Тут довкола, до Варварівки і повернутись. Олімпійську. Потім вони підуть на Волоську косу, де і ночуватимуть. Потім спортсмени повертатимуться і завтра, в неділю, десь о 15-й, будуть тут. За результатами гонки в кожному з класів яхт будуть проводитись нагородження міським головою. Фінішуватимуть спортсмени орієнтовно в неділю о 3-й годині дня. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.